Вітаю всіх, хто нас дивиться. Андрій Шептицький – непересічна історична постать. Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії пан Юрій Свідерський, кандидат історичних наук. Вітаю вас. Отже, сьогодні будемо говорити про Андрія Шептицького не стільки як про духовну особу, хоча й про це будемо говорити, але як про громадського діяча, про його напрямки діяльності, які зробили в галицькому суспільстві в переворот, фактично, в розвитку. От, кажуть, що він якраз є та... В думках. І в думках. І він є тою постаттю в історії України, який задавав вектор розвитку суспільства, на яке він впливав. А це йдеться про галицьке суспільство. Власне, про галицьке суспільство. Тому що Шептицький цікава особа вже самим своїм походженням. Він походив з графського роду. Це був колишній боярський український рід, який ще в 17 столітті ополячився, а в 18 столітті його представники і не лише полонізувались, а й перейшли на католицтво. Родина Шептицьких була католики. Шептицький просив у папи благословення, щоб дозволив змінити віросповідання з римокатолицького на греко-католицьке. І папа дозволив. Шептицький, молодий граф, змінив віросповідання і пішов у монастир. Треба зазначити, що на той час частіше, можливо, переходили з греко-католицького. Не частіше. З знатних родів відомо в історії лише два випадки. Це Миколай Потоцький, той, що Успенський собор Почаївської лаври побудував, який перейшов з римокатоликів в греко-католики, і, власне, Андрій Шептицький. Але з греко-католиків в римокатолики? Так. От про що я кажу, що це частіше випадок. А з греко-католиків масовий був перехід, тому що римокатолицька – це було сповідання панів, сповідання господарів життя. Ну і суспільна ситуація на той час, власне, і політична, і соціальна, так, впливала на те, що підштовхувало людей переходити з греко-католицької в римокатолицьку. А навпаки було мало. І ті, що переходили, навпаки, це люди, які йшли проти течії. Отже, Шептицький – це була та людина, яка йшла проти течії. От власне. І коли Шептицький якраз 17 грудня 1900 року папа номінував його митрополитом Галицьким і архієпископом Львівським. Так от, перші роки, коли Шептицький став митрополитом, його не сприймала ні польська громада, ні, саме дивне, українська громада не в Галичині. Так. От, власне, поляки дивилися на нього як на віровідступника і на зрадника. А українці, ви вірно сказали, не довіряли. От, дивувалися, що це таке. І потрібні були роки наполегливої праці, щоб українська громада пересвідчилася, що це наш. От, що він стоїть за нас. Особливо чітко це стало відомо, ну, один з найбільших успіхів дипломатичних і політичних Шептицького – це те, що він переконав австрійський уряд можновладців в Відні провести виборчу реформу в Галичині. І українці, піти на політичний крок, так, виборчу реформу. Так, і українці одержали право вето, по суті, в Галицькому сеймі, де раніше поляки безроздільно панували. Це було напередодні Першої світової війни. З початком Першої світової війни Шептицький подав лист в Відень, з аргументований лист про доцільність створення чи відновлення української держави.
І Відні серйозно до цього поставилися. Один з віденських Габсбургів, Вільгельм Габсбург, готувався всерйоз на там чи великого князя, чи президента відновленої української держави. Але це говорить про великий авторитет все ж таки Шептицького серед політичних кіл. І на той час, ну, Австро-Угорської... Ігор Іванович, доктор філософії, доктор права і доктор богослов'я. От, тричі доктор. В їхній родині розмовною мовою була французька. Коли один із братів Шептицького, Станіслав, пішов служити Польщі, новоствореній Польщі, то він, цей брат, перейшов на польську мову, а Шептицький Андрей, в миру він Роман, Андрей – це вже чернече ім'я. Так ось, Андрей Шептицький спілкувався українською. Попри те, брати між собою контактів не втратили. Але коли зустрічалися, то спілкувалися між собою французькою. Нейтральна мова, так? Так. Шептицький був вхожий в кабінети міністрів і навіть прем'єр-міністрів європейських урядів. Я вже не кажу про кардиналів. Це була високоосвічена людина, інтелектуал, ну і авторитет. Він, по суті, представляв українську громаду Галичини в світі. Тому що політиків, навіть депутатів в австрійському Рейхстагу було декілька, і між ними, як завжди, серед українських політиків не завжди були порозуміння. Так, не завжди було порозуміння. А Шептицький був один. І ще одне, коли Шептицького питали, якої політичної орієнтації ви дотримуєтеся, чиї інтереси ви захищаєте, то Шептицький завжди протягом всього майже 50-літнього свого служіння на митрополитчому престолі казав: я дотримуюсь орієнтації своєї пастви. Я захищаю інтереси своєї пастви. От, мудра і чітка відповідь. От така. Це не лише чітка відповідь, це була дійсно позиція така, от, життєва позиція. Ми говорили про те, що він перейшов з римо-католицької, греко-католицьку віру, але водночас він не просто перейшов. Він не просто був доктором богословських наук. Він докладався до розвитку українських церков через освіту. Як кожен мудрий керівник, реформатор, він почав оновлювати греко-католицьку церкву з реформи освіти. Коли Шептицький став митрополитом, то в спілкуванні з простими парухами він побачив рівень сільських парухів. Освіта тодішнього духовенства була, м'яко кажучи, бажала кращого. І після першої візитації Львівської семінарії митрополит постановив для себе і для кліру, що система освіти, система підготовки духовенства буде змінена. І змінював він таким чином. По-перше, він реформував систему освіти, зробив її європейською. От, почали викладатися там не лише літургіка, а, власне, дисципліни, які робили священників інтелігентами в повному розумінні цього слова. А по-друге, Шептицький відкрив в Станіславі і в Перемишлі, це ще було за Австрії, тоді йому було легше це робити, він відкрив духовні семінарії.
Причому в Станіславі, нинішньому Івано-Франківську, Шептицький добився від австрійського уряду виділення великої площі землі в центрі міста, а і тоді земля в центрі міста немало коштувала, і відкрив семінарію і почали готувати духовенство. Мало того, вже за Польщі, в 28-29 роках Шептицький, власне, за наполяганням і при підтримці, в тому числі і фінансовій, і Шептицького, була відкрита Львівська духовна академія. І це був, напевно, точно, це був єдиний вищий навчальний заклад український в тогочасній Польщі. Тому що Львівський університет, він був чисто польський. Навіть те, що за Австрії вдалося добитися там кафедри української мови, кафедри української історії, то поляки це ліквідували. Це був чисто польський навчальний заклад. І от, власне, Львівська духовна академія – це був вищий навчальний заклад український в Галичині. І Шептицький два рази звертався до Ватикану з проханням перший раз дозволити присвоювати звання магістра і доктора наук, а другий відмовили йому, а другий раз він звертався до Ватикану з проханням перетворити академію в університет. Відмовили також. Ректором цієї академії був відомий нам отець Йосип Сліпий, майбутній наступник Шептицького. Також високоосвічена і високоінтелігентна людина. А відмовляв Ватикан, тому що польський уряд і папський нунцій, посол у Варшаві, були категорично проти надання вищого статусу цій академії. Папський нунцій в Варшаві так і інформував папу, що ця академія надто націоналістична. От. І папа... Але з цього ми можемо зрозуміти, який там дух панував. Так, от. І папа не хотів псувати стосунки з більшістю, з великою державою, з Польщею. Польща – це була дійсно велика європейська країна. І не підтримав Ватикан зусиль Шептицького і Сліпого по наданню академії статусу університету. Мало того, Шептицький знову ж таки своїм коштом здібних семінаристів спочатку, а потім вже і студентів академії, своїм коштом відправляв на навчання в Інсбрук, в Рим, в Відень. Тобто все одно добивався того, щоб люди, галицькі, українці галицькі, отримували вищий ступінь науковий, отримували на європейську якісну освіту. От, власне, і приїжджали сюди. І поверталися сюди зі знанням мов, як доктори богослов'я і доктори права, і духовенство греко-католицьке. Та не лише духовенство. Зусиллями всі історики, і історики церкви, і цивільні історики сходяться на такій думці, що зусиллями Шептицького в першій половині ХХ століття греко-католицька церква перетворилася в другу національну церкву українців. Поряд завдяки одній персоні. Так, поряд із з православною. До речі, які стосунки були з православною церквою в Андрія Шептицького? З православною церквою. Шептицький був духовною людиною і інтелігентом в повному розумінні цього слова. І про його ставлення до православної церкви може служити така ситуація. Напередодні війни польський уряд розумів, що наближається війна, а в поляків був, уряди змінювалися, а була один шкідливий засновок, що справжнім громадянином Польщі
може бути лише етнічний поляк і католик. Тут треба і сучасним політикам трошки подумати. Це при тому, що в Польщі, в міжвоєнній Польщі, поляки становили лише, етнічні поляки становили лише 2/3 населення. А 1/3 були національні меншини, і серед національних меншин найбільшою була українська. За польськими даними, українців було близько 5 мільйонів у Польщі, за українськими даними – близько 7 мільйонів. Ну, ви знаєте, статистика, вона, це також політика. Це теж політика, от, так. І от поляки хотіли перетворити православних на, минаючи греко-католиків, на католиків. І з цією метою проводилася дуже така брутальна і немудра, як показав подальший досвід, в тому числі і Волинська різня, це один із наслідків цієї акції. Напередодні війни, в 38-му році, поляки Силоміць ліквідовували православну церкву на Холмщині, на Поліссі і навіть частково на Волині переслідували. А передісторія цього також цікава. На Холмщині і на Поліссі ці території відійшли до складу Росії після третього поділу Польщі. І Росія також силою там ліквідувала греко-католицьку церкву. І майно греко-католицької церкви, будівлі передала православним. А тих священників греко-католиків, які не хотіли переходити, от, для того була Сибір неісходима. От, туди їх відправляли на перевиховання, і вже звідти вони не поверталися. Але минуло 100 років. І от насильно повернене православ'я за 100 років, за 4 покоління стало для багатьох, та не для багатьох, стало для місцевого населення вже своїм. І через, в 1938 році польський уряд, бо Холмщина і Підляшшя – це вже зовсім близько біля Варшави, от напередодні війни мати біля Варшави групу, компактну групу населення, яке нелояльне до польської держави. І от польський уряд з тих чисто міркувань політичних і стратегічних зробив дуже велику помилку. Почав насильно відбирати землі, монастирі православні і перетворювати, і віддавати ті землі польським осадникам і католицькій церкві. Так от, Шептицький декілька разів гостро засудив ці дії уряду. Це при тому, що уряд польський звертався до Шептицького, що це ж, мовляв, ваші греко-католицькі землі, колишні греко-католицькі. Допоможіть нам, підключайтеся у протистояння з православними і собі ці землі відберіть. А Шептицький і в своїх посланнях, і в відомому інтерв'ю найтакий, зараз ми би сказали, багато впливовій газеті польській, «Дзеннік польський», він сказав, що ми маємо дбати про душі наших віруючих, а не про приміщення, в яких віруючі знаходяться. Тобто, по суті, він повторив те, що свого часу трошки раніше від нього казав польський поет, відомий, наш земляк з Кременця Юліуш Словацький. «Костюл твій не там, где кшиш візіш, балки і каміння, а там, сконд ідзе на цьому, боске натхнення». Тобто, ну, я думаю, що слухачі нас зрозуміли, так. От так, і тут не лише з польським урядом в нього були на цю тему різночитання, а й з Ватиканом. Тому що Ватикан мовчки, але схвально оцінював ці дії польського уряду по поверненню чи відібрання майна в православних.
А Шептицький різко протестував. Підтримував українців. Давайте ще одне таке питання, і будемо закінчувати, тому що час вже у нас практично вичерпаний. Цікавий аспект, власне, ставлення Андрія Шептицького до ОУН і які в них розвивалися стосунки? Це дійсно цікаве питання, бо і стосунки були складні. З одного боку, Шептицький не засуджував націоналізм, не засуджував український націоналізм. Шептицький казав, що український націоналізм чисто захисний. Він обстоює свою мову, свою культуру. І в одному з послань Шептицький казав, порівнював український націоналізм з клеєм, який склеює спільноту в одне, українську спільноту в одне ціле. А з другого боку, ось цей крайню позицію, яку займали ОУН, українські націоналісти, він не лише не сприймав, а засуджував. Засуджував по кількох пунктах. Перше – конспірація. Шептицький казав, що кожна конспірація, підпілля означає брехню, означає неправду, означає провокацію, тому що в кожній підпільній організації обов'язково будуть провокатори, і вони були дійсно. Та що говорити про ОУН? Подивимося на наш правий сектор і на ці події. Були провокатори, а провокатори викликають взаємну недовіру всередині організації. І нарешті, найбільше, що засуджував Шептицький – це методи діяльності, індивідуальний терор. Мало того, в нас широка громадськість знає, що ОУНівці здійснювали акти терору, але менше знають про те, що серед молодих хлопців-терористів, які здійснювали ці вбивства польських чиновників, вони були часто смертниками. Вони закінчували, як тільки бачили, що на їхній слід іде польська поліція, вони закінчували життя самогубством. Оці дві речі, і індивідуальний терор, і самогубство, а самогубство закінчували тим, щоб не видати своїх побратимів. Оці речі Шептицький засуджував. Ну і ще одна річ, знов таки, українська політика. Напередодні війни ОУН розпалася на ОУН бандерівців і ОУН мельниківців. І це протистояння часто набувало форм дуже, дуже різких. В 42-му році Шептицький видав пастирський лист «Не убий», де закликав політиків українських утримуватися від убивства, від переслідування, погрожуючи церковним відлученням. Пане Юрію, змушений дякувати вам за цікаву розповідь, тому що часу вже немає. Дякую вам за те, що нас дивитеся. Бувайте здорові!